Наш кавовий партнер ОЗ Кава. В умовах карантину працюємо у форматі take-away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі час прогнозу погоди. З вами Едуард Вихідного дня. Плануємо суботу і неділю. Ви просите починати з UF-індекса. Не можу відмовити і згоден, що в сонячний період року це надважлива інформація. Отже, в суботу можна обійтися без захисних кремів. Ультрафіолетовий індекс – 3, помірний. А от у неділю будьте обережні. Особливо з 12 до 15 буде 6. Так, ви правильно зрозуміли, в суботу буде більше хмар, а в неділю – сонця. 16 травня почнеться з високої вологості, адже вночі – злива. Температура повітря вранці та ввечері – плюс 10-11 градусів, у день – до 18. Атмосферний тиск у межах норми. Чого не скажеш про неділю? Вона пройде під знаком високого тиску, який затримається аж до вівторка. Суттєвих змін у температурі в неділю не буде. Добре почуватися за будь-якої погоди допоможе чиста природна вода від торговельної марки H2O. Замовляйте безкоштовну доставку і переконайтеся, H2O – це точна формула вашого здоров'я. Марганець і Нікополь суботу почнуть з дощу, але вдосвіта він закінчиться. По собі залишить високу вологість і помірний північно-східний вітер. Температура повітря – плюс 11 вранці, 17 градусів тепла в день і 15 увечері. Хмари в небі над Мархацем оцеляться до ранку понеділка. Неділя від суботи відрізняється тільки високим тиском. У кривоморозі та жовтих водах нічна злива вщухне в суботу о 9 ранку. День буде вологий, хмарний, до 16 градусів тепла в день. Неділя внесе різноманіття. Сонце дасть собі волю десь до 15-ї години, а після поступиться місцем дощу. Литиме аж до ранку понеділка. Високий тиск буде зберігатися до 19 травня включно. Неділя в цьому регіоні тепліша – плюс 18-20 градусів у день. До уваги мешканців Кам'янського, Павлограда і Новомосковська. У вас дощ закінчиться вранці суботи. Відпочине, а увечері 17 травня знов на чергуванні. Вихідні хмари за температурою майже однакові – до 17-18 градусів тепла в день. А період високого тиску атмосфери почнеться і тут. І знову в мене професійне свято. 17 травня – Міжнародний день інформаційного суспільства. До нього належать усі, хто продукує і розповсюджує інформацію та знання. 17 травня 1865 року в Парижі підписали першу міжнародну телеграфну конвенцію та заснували телеграфну спілку. Тепер це Союз електрозв'язку. До речі, центральний елемент оптичного волокна, який насправді несе сигнали зв'язку, дуже тендітна. Половина товщини людської волосини. Все, інформацію дав, знаннями поділився, пішов святкувати.